Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня». Для вас працює ведуча Раїса Басова. На Дніпропетровщині соціальні виплати здійснюються у повному обсязі. У березні кошти отримають майже 470 тисяч родин області. Це державна допомога, пільги, субсидії. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ольга Горб. Органи соціального захисту населення працюють в штатному режимі, забезпечують державну підтримку окремих категорій населення. За лютий місяць органами соціального захисту населення провели виплату всіх видів державної допомоги сім'ям з дітьми, компенсації та допомоги постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, виплату адресної допомоги для покриття витрат на проживання, пільг та субсидії. 3 березня 2022 року область отримала кошти в обсязі понад 625 мільйонів гривень на виплату державної допомоги за березень та на виплату коштів на оплату пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги за лютий, що становить 100% від потреби області. Кошти направлені на рахунки органів соціального захисту населення для подальшого фінансування до відділень уповноважених банків та відділень Укрпошти. З 7 березня цього року грошові кошти розпочнуть перераховуватись на громадян. На сьогодні усі центри та управління соціального захисту Дніпропетровської області працюють у штатному режимі без якихось обмежень. В березні допомогою будуть забезпечені майже 60 тисяч родин, в яких виховуються діти до 3 років, 10 тисяч малозабезпечених сімей, 30 тисяч осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, 7 тисяч одиноких матерів, 12,5 тисяч багатодітних родин. Виплати допомоги також будуть проводитись і майже 5 тисячам опікунам та батькам-вихователям на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На території області протягом березня виплати будуть здійснюватись через банківські установи та відділення Укрпошти за вибором громадян. Через банківські установи, які визначено відповідальними за соціальні виплати, виплати проводитимуться майже 80% отримувачів. Для осіб, які переїхали до області з інших територій та з будь-яких причин не можуть отримати кошти у відділеннях банку, звертайте, будь ласка, увагу. Перше, у разі особистого звернення одержувача грошових допомог або за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку до органів соціального захисту населення щодо тимчасової зміни їх фактичного місця проживання, і виплата буде здійснюватись шляхом переказу коштів одержувача без відкриття рахунку в банку. Друге, у разі неможливості здійснити будь-яку уповноваженим банком виплату пенсії, грошових допомог, їх виплата буде здійснюватись шляхом переказу коштів одержувача без відкриття рахунку через інший банк, як уповноважений вашого основного банку. Якщо виплата пенсії та субсидії здійснювалась через Укрпошту, та такі особи не виїжджали і знаходяться на своєму постійному місці проживання, вони очікують свою пенсію, соціальну виплату або субсидію вдома, або можуть зібрати її у відділенні згідно зі звичайним графіком виплат від Укрпошти. Залежно від стану бойових дій можуть бути перенесені дати виплат, але виплати обов'язково будуть. Я хочу зробити акцент на тому, що зараз у Дніпропетровській області усі соціальні виплати проводяться за значені терміни без якихось затримок. У разі виїзду з місця фактичного проживання виплати можна отримати наступним чином. Перше, зателефонувати до контакт-центру Укрпошти за номером телефону 0 800 300 545 та набрати кнопку 2, розділ «Пенсії, соціальні виплати та субсидії». Або до пенсійного фонду за номерами телефонів, які розміщені на посиланні facebook.com/pfu
www.gov.ua або передати інформацію через електронний кабінет. По-друге, повідомити про необхідність отримання пенсії грошової допомоги за іншою адресою та передати наступну інформацію. Ваше прізвище, ім'я та по батькові, одержувача пенсії та або грошової допомоги. Адресу отримання такої допомоги, номер телефону одержувача, спосіб отримання виплати, нову адресу доставки. Якщо пенсія або грошова допомога отримується поштовим переказом, необхідно повідомити оператору додатково код переказу, який отримали в СМС-повідомленні. Кошти будуть виплачені за заявленою адресою проживання протягом декількох діб. У разі невизначення з місцем отримання виплат та бажанням її отримання на будь-якому автоматизованому відділенні Укрпошти, до якого буде доступ, ви також повідомляєте оператору про цю таку інформацію. Сьогодні Дніпропетровщина – це єдина область. Ми з'єднані, ми сильні, ми готуємось до оборони. Ми будемо з перемогою. Хочу вас закликати кожного. Якщо біля вас живе людина похилого віку або людина з інвалідністю, будь ласка, зайдіть до них в гості, принесіть з собою щось тепленьке поїсти, підтримайте таку людину. Наразі людське спілкування дуже важливе. Тримаємось. До перемоги. Це був коментар заступниці голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ольги Горб. Як допомогти собі та близьким у стресовій ситуації, у тій, в якій зараз опинилися всі ми через війну, розповіла директорка обласної психіатричної лікарні Світлана Мороз. Сьогодні наша країна опинилася в стані тотальної війни з ворогом, який бомбардує наші мирні міста та загрожує нашому життю. Це страшний стрес для кожної людини, і кожна особистість не завжди може особисто з цим впоратись. А на сьогоднішній час ми маємо дзвінки не тільки від дніпрян. Нам телефонує вся країна. На щастя, у нас не такий важкий стан, як, наприклад, в Харкові, в Одесі, в Маріуполі. Ми отримуємо дзвінки більш всього з гарячих точок і надаємо психологічну допомогу всім. Допомагаємо всій Україні зараз. Кожна людина проходить декілька стадій стресу, і це нормально. Перша стадія – це шок. Друга стадія – це злість, гнів. Третя стадія – коли людина каже, ні, цього не може бути, так неможливо. Наступна стадія – це депресія, це відчай. І тільки потім людина може приймати якісь аргументовані рішення, коли людина зрозуміє, так, це так є, це реальність, це прийняття. На сьогоднішній час ми повинні прийняти в нашій країні війна. Чим раніше станеться прийняття, тим краще для особистості. Чим швидше людина прийме, тим більше гарантія, що не настане формування посттравматичного стресового розладу. Ми повинні прийняти. Ми живемо зараз у стані війни. Якщо раніше ми говорили про локальний конфлікт, ми 8 років живемо у стані війни. Але це був локальний конфлікт, і ми вважали, що кожного з нас це не стосується. Але зараз це стосується кожного. В цей час ми повинні бути сильними і, в першу чергу, психологічно. Ми повинні впоратися зі страхом, бо війна – це страшно. Перша допомога при панічній атаці – витратити адреналін. Тож, або зробити якусь фізичну вправу, або глибоко дихати, або відволікати людину від того, що з нею сталося. Ми повинні допомогти впоратися собі і своїм близьким, відволікати їх від поганих думок, любити, обіймати, нагодувати чимось, погратися з дитиною, проговорити про майбутнє. Якщо це не допомагає –
треба випити щось заспокійливе, що є в аптечці. Якщо ви не можете впоратися і комусь потрібна кваліфікована допомога, наші психологи та лікарі працюють цілодобово. Ми маємо телефон довіри, на який ви можете зателефонувати. Якщо потрібна стаціонарна допомога, ми можемо її надати, тому що лікарня працює, працюють всі лікарі, і стаціонарна допомога надається в повному обсязі. Також з любим нагальним питанням ви можете звернутися на сайт лікарні, і ви отримаєте теж кваліфіковану відповідь. Телефони, за якими ви можете звернутися: 056-753-4371 та безкоштовний телефон 0800-501-701. Це була директорка обласної психіатричної лікарні Світлана Мороз. У Дніпропетровській області продовжують працювати РАЦСи. З початку повномасштабної війни в регіоні зареєстрували 575 шлюбів, з них 219 у Дніпрі, 121 у Кривому Розі та 53 у Кам'янському. Є можливості оформити відносини у пришвидшеному режимі. Про це під час брифінгу розповів начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Іван Легостаєв. Міністерство юстиції та органи державної реєстрації актів цивільного стану працюють в умовах воєнного часу. І не дивлячись на жахи, які творить агресор, є також миті для щастя, для любові. Реєстрація шлюбів весь цей час воєнний, вона триває. Наші співробітники на місцях і працюють, все нормально. Вже зареєстровано 575 шлюбів, з них 219 по Дніпру, 121 по Кривому Рогу та 53 по Кам'янському. Хочу зазначити, що Міністерство юстиції скасувало плати на період воєнного часу за будь-які дії, які вчиняються державними нашими органами реєстрації актів цивільного стану. Тобто реєстрація шлюбів, вона безкоштовна. Також ми реєструємо не тільки шлюби, ми реєструємо і народження, ми реєструємо смерті, допомагаємо людям у оформленні, відновленні інших важливих документів, які необхідні під час бойових дій та просто у мирний спосіб. Максимально підходимо до кожної ситуації індивідуально. Окремо хочу зазначити, що зараз є підстави для скороченої реєстрації шлюбу. Тобто, якщо ви сьогодні з'явилися до ЗАГСу, ви можете і сьогодні зареєструвати шлюб. Підставою для цього є або мобілізаційне розпорядження, або відповідне повідомлення територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яке є підставою для саме скороченої реєстрації шлюбу. І впродовж дня або на наступний день це можна зробити. Якщо не вдалося, наприклад, була подана заява і на завтра хтось хотів зробити реєстрацію, але по об'єктивним причинам це не вийшло, то треба подати заяву про перенесення дати. Впродовж року можна будь-яку дату вибрати. Якщо впродовж 3 місяців не звернулися з заявою подружжя щодо перенесення дати, то ця заява вважається такою, що втратила чинність. Заява подається безпосередньо в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Для цього потрібні бути обидва наречених. Більше розписуються добровольці, оскільки вони йдуть на фронт захищати відразу нашу батьківщину. І підставою для скороченої реєстрації найчастіше це є саме мобілізаційне розпорядження. Це дає підставу за один день реєструвати шлюб. Взагалі будь-яка загроза життю та здоров'ю одного з наречених є підставою для скорочення місячного терміну реєстрації шлюбу від подачі заяви до самого шлюбу. У нас немає такої функції, як виїзна церемонія шлюбу, але є державне та комунальне підприємство, які можуть надати цю можливість. Це так називаємий проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу». В рамках цього проєкту можна робити виїзні церемонії.
ми продовжуємо працювати в звичному режимі. І звертайтесь до органів державної реєстрації акт цивільного стану. Їх адреси та телефони є на сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Це був коментар начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Івана Лігостаєва. Команда Українського радіо Дніпра продовжує стежити та інформувати радіослухачів про розвиток подій в регіоні у складний воєнний час. Це була програма «Тема дня». Для вас працювала ведуча Раїса Басова та режисер Олександр Сухач. Слава Україні! Залишайтеся на хвилях Українського радіо Дніпра. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».